17 листопада, 22 рік. Ранок, 8:30. Місто прокидається під тривогу. А потім вибух. Росіяни атакували один із житлових районів Дніпра. Більше сотні квартир умить залишилися без вікон. Постраждала й домівка пана Андрія. Я услышал гул, свист. И даже четко увидел ракеты летящие. Сразу же взрыв за домом. Я наклонился, думаю, стекла посыпались, прикрылся. Сразу побежал домой. Жена здесь была. Как раз вот в этой комнате. Конечно, схватил ее, схватили кота и побежали в подвал в бомбоубежище. Після тривоги Андрій з дружиною повернулися додому, а там... Все вивалено, окон нет, потолки все полопавшиеся, ну, гипсокартон, то есть все так вот висит, где-то штукатурка обсыпалась. У нас друзья, слава богу, поселили квартиру, пустую дали. От ми там прожили всю зиму. Забути той ранок не може і пані Олена. Під час атаки жінка разом із дітьми була на кухні. Снідали, як тут пролунав вибух. Згадує жінка. Досі бояться. Діти взагалі бояться кожного вибуху. Вони навіть коли був перший вибух, то вони казали: «Мамочка, я не хочу сьогодні вмирати. Важко це». Дивом рятувався і пан Сергій. Я вирішив встати, піти попити кофе. В этот момент взрыв, одно окно ложится сзади меня, второе передо мной. То есть, если бы было, как я сидел, то есть, вот эта вот практически двухметровая рама окна легла на то место, где была голова. Разница между встал, попил кофе и взрыв, ну, 1.5–2 секунды, называется повезло. А пану Юрію пощастило, вікна його квартири вціліли. Был просто сильный грохот. Родители мне 88-89 лет перепугались страшно. Родители, они сказали, мы первую бомбежку проживем, прожили ту войну и эту проживем. Загалом від російської атаки постраждали 23 людини. У лікарню потрапили 15. Майже півтисячі дніпрян звернулися за допомогою, кажуть у міській раді. Комунальники замінили 450 вікон і 3000 квадратних метрів покрівлі. То всі вікна, які знаходяться в домі і зі сторони Криворізької, ці вікна були замінені. Все було зроблено оперативно і швидко, як змогли, як дозволяли, і кошти, як дозволяла погода. Минув рік, дніпряни оговталися від страшного ранку та привели свої домівки до ладу. Ми як-то тут всі люди на такому, як сказати, уверені вже в тому, що все буде нормально. Уже йдемо к обіді. Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».